Невицький замок – одна з найстаріших споруд Закарпаття. Архітектурна пам'ятка, історія якої розпочала ще з 12 століття та пов'язана з низкою містичних легенд. Однак сьогодні замок і Суму можна назвати руїнами. Із зведених колись чотирьох блешень залишилась лише одна. А всюди таблички – аварійно небезпечно. Щороку сюди з'їжджаються містяни, туристи, а днями на замковій горі побувала і перша леді країни. Цю унікальну споруду, Невицький замок, я бачу вперше. І дійсно, я щаслива, по-перше, що вона дочекалася дійсно вже тих часів, які коли звернули на неї увагу. Тривалий час замок перебував на балансі селищної ради. Як завжди, на реставрацію коштів не вистачало. Однак, за словами голови ОДА, найстарішу споруду Закарпаття найближчим часом таки чекають роботи. Почали шукати гранти, і ми знайшли грант. Зараз тут же має бути виготовлена спеціальна проєктно-кошторисна документація, навіть з освітленням, так, щоб його навіть з Ужгорода було видно. Значить, все це, ви бачите, в якому це стані. У 2018 році з метою збереження та запобігання повної руйнації Невицького замку передбачено близько 11 мільйонів гривень. Проект передбачає реставрацію центральної вежі, будівництво оглядового майданчика, укріплення стін, впорядкування та благоустрій території тощо. Марина Порошенко каже, такий проект має місце. Переконана, відреставрований замок зможе сприяти напливу туристів та отриманню додаткових надходжень до місцевих бюджетів. Це дійсно така пам'ятка архітектури і історії України, якої немає аналогів в Україні, і дуже важливо нам її зберегти. Варто сподіватися, що роботи не відкладатимуть у довгий ящик, і вже згодом дружина президента та інші відвідувачі пам'ятки зможуть побачити фортецю часу. Без сумних табличок аварійно небезпечно.